Російська валюта продовжує знецінюватися. Зранку на московській валютній біржі долар вперше коштував дорожче 48 рублів. За євро давали понад 60. Це нові історичні рекорди. Аналітики відзначають, іноземна валюта у Росії дорожчатиме і надалі, оскільки Центробанк фактично відпустив рубль у вільне плавання, відмовившись від масштабних інтервенцій. Складна ситуація і на російському ринку акцій. Індекс РТС вперше з 2009 року опустився нижче 1000 пунктів.